нашу, ну, на следующую неделю. Яка передача. А? Це з руля тяга. Така довга. Зараз чекай. А що? Це що, якийсь древній електро? Чи бензиновелик? Бензиновий. Це мотороллер, типу. Вважаю. І це теж. Тільки з педалями. О, годинники йдуть. Прикинь? Да, чи правда? Ще й диск там приліплений. До речі, тут програмувальні калькулятори. Оце мені здається МК-52. Я бачив відео на Ютубі. Як його програмували, там на бейсіку можна програми писати. Якщо я не помиляюся. Да, she's got it. Мені здається, у бабушки отака машинка. А моя мама сім'я, походу. А отака прямо зараз вдома стоїть. Така сама. Тула. Бажано її не просрати. Красивий апарат. Да. Тож я такий бачив. А це для діафільмів. Мені здається, отакий у нас був теж. Як же ці штуки називаються? Я щось забув. Фотоувеличитель. Да, до речі. Бачиш, навіть я знаю. Як це магнітофонне кусета з розворотним корпусом? З яким? З розворотним. Не знаю. Це як? Можна зібрати і розбирати? Maybe. Це вже більш таке з 90-х. Samsung. Це люди тупо віддали своє, походу. Стояло там десь. Це таке більш ретро. Нота М. Бобінні магнітофони. Це радіоли. Може, це магнітофон цей, до речі, так. Да. Це водолаз на криші. Водолаз. Це де? Ага. Прикольно. Так. Ще зайдемо. Такий суровий білоруський тракторист Олександр Григорович. Не знаю цю пісню. От. Може бути. Чи-чи-чи-пі.